Перша прийомка. Шикуємося. Серце стискається в причутті небезпеки. Чуємо, як збирається спецназ. Так починався кожен ранок Валерія. Вона 11 місяців провела у російській в'язниці. У минулому пресофіцерка полку Азов, нині ж авторка книги «Полон», згадує, у неволі найстрашнішим було мовчати, бо говорити можна лише на допитах. Важкими днями там були майже всі, але найважчими складні допити з представниками ФСБ, які знущалися і морально, і фізично, і погрожували. У російському полоні Валерія намагалася запам'ятати усе, що відбувалося навколо. Вона вірила, колись вийде і зможе про це написати. Я думала, що вийду і буду обов'язково писати. Не знала, чи це буде там повноцінна книга, але знала, що писати буду, тому що все моє життя було пов'язане з написанням малої прози, віршів, з творчістю, власне кажучи. У Дніпрі відбулася презентація книги «Полон». У цьому виданні Валерія описала пекло, через яке доводиться проходити українцям у неволі. Розказала про приниження, голод і катування. Під час відвертого монологу глядачі не могли стримати емоцій. Мені це болить, що люди розслабляються, забувають. З одного боку, їх можна зрозуміти, вони живуть своє життя. І так має бути, заради цього саме Азов в полоні і Азов на полі бою зараз знаходиться заради того, щоб ми жили своє життя. Мабуть, немає такого слова, яке зможе описати в будь-якій мові світу те, що вони пройшли, що завдяки чому вони вижили. Серед відвідувачів були і рідні військовослужбовці, тих, хто й досі у полоні. Євгенія каже, ця книга допоможе зрозуміти людину, яка пройшла через жахи неволі. Треба говорити, це треба, щоб всі знали, що в Україні війна, що дуже багато в полоні і яке погане ставлення у Росії полоні до наших військових. 2,5 тисячі примірників полону продали майже одразу, як вийшла книга, розповідає головний редактор видавництва Олександр Красовицький. Для нашого книжкового ринку це багато. І зараз ще один наклад 2,5 тисячі друкується. І наступного тижня, незважаючи на те, що в Харкові дуже складно з електрикою, книжка вийде в світ. Та зупинятися на цьому Валерія не планує. Каже, книгу перекладуть англійською, аби за кордоном люди могли бодай прочитати про звірства росіян. Нас фактично примушують сідати на шпагати. Зі спини підходять спецназівці. Нас обшукують в гумових рукавичках. Згодом у світ вийде ще одне видання – «Азовсталь. Сталева прес-служба». Валерія розповідає, його присвятила військовим, завдяки яким увесь світ побачив обличчя ворога. Єдина мрія – це повернення моїх побратимів і посестер. Я дуже хочу побачити їх якнайшвидше поруч з собою, і мені здається, тоді мені стане принаймні трохи легше. Наталія Богиня, Каріна Зайналова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».